Сьогодні середа, 22 червня, і у нас для вас є новини. Чотири провідних медіа Миколаєва, телеканали «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видання «Ніквєсті» та «Шиповник» об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Щорічно 22 червня в Україні відзначає День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. 81 рік тому саме в цю дату фашистська Німеччина напала на СРСР і почала бомбардувати Київ. Тоді страшна трагедія забрала життя кожного п'ятого українця. Запроваджуючи цей день в листопаді 2000 року, ніхто й подумати не міг, що війна повернеться знову і з історії перетвориться на щоденну реальність. Як Україна захищає свою незалежність нині – дивіться далі. Згадаємо кілька тижнів до початку повномасштабної війни в Україні. Новини звідусіль про ескалацію російської армії, телемарафони, тривожні рюкзаки. Здавалося, всі навколо розуміли, війна неминуча. От тільки вірити в це не хотіли. Вже 119 днів українці виборюють право на життя в незалежній країні. За даними Організації Об'єднаних Націй, станом на 22 червня Росія вбила 4500 мирних жителів. Ще 5565 людей отримали поранення. Найчастіша причина загибелі – застосування росіянами вибухових пристроїв з великою зоною ураження, зокрема обстріли з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню, а також ракетні та авіаудари. У Нацполіції називають інші цифри. За словами голови Ігоря Клименка, наразі розслідується понад 12 тисяч справ про смерті цивільних, 1200 тіл ще не ідентифіковані. З кожним днем число росте. Від війни страждають невинні діти. З самого дитинства вони знають, що таке повітряні тривоги і бомбардування. За 4 місяці бойових дій 324 хлопчиків і дівчаток померли. Ще тисячі отримали фізичні та психологічні травми. Гинуть патріоти, активісти, волонтери, журналісти. Росія забирає в нас цвіт нації. За даними Кабміну, за найменшими підрахунками пошкоджено 45 мільйонів квадратних метрів житла. Деякі міста та села майже повністю зруйновані. Маріуполь, Ірпінь, Миколаїв, Херсон, Харків, Мелітополь та сотні інших міст, містечок і сіл тепер відомі на увесь світ. На жаль, не через економічні чи культурні досягнення, а через бомбардування та обстріли, які стирають вулиці та квартали з лиця землі. Попри біль та страждання, ми стоїмо і вистоїмо, адже боремося за свою землю, свою країну та своє життя. З нагоди Дня пам'яті жертв війни Міністерство культури та інформаційної політики створило платформу «Моя війна». Завдяки їй кожен українець може поділитися особистою історією війни, а також додати фото чи відео, аби задокументувати кожен військовий злочин Російської Федерації. Ми не забудемо і не пробачимо. Світла пам'ять усім військовим та цивільним, які загинули за Україну, і сил тим, хто бореться на всіх фронтах за нашу перемогу. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин. Сьогодні в день російські окупанти 7 разів вдарили ракетами по Миколаєву з території тимчасово окупованого Херсона. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено інфраструктурні об'єкти та житлові будинки. Подробиці одного з найпотужніших за останній час обстрілу дізнався кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко. У річницю пам'яті жертв німецько-радянської війни російські окупанти нанесли низку ударів по Миколаєву. Внаслідок влучання ворожої ракети у резервуар з олією на одному з промислових підприємств над містом здійнявся густий дим, який було видно чи не з усіх районів міста. Миколаєвець Микита розповідає, вчасно почув сигнал повітряної тривоги і одразу пішов у безпечне місце вдома. Вирішили не ризикувати, просто піти в коридор, там дочекатись саме відбою повітряної тривоги. Сиділи, чекали і роздався дуже-дуже гучний гуркіт. Ми, звісно, налякались, виходячи з цього, залишились там, чекали саме повідомлення якихось, куди потрапило, хоча б знати. Ну, гуркіт такий, наче, не знаю, дом поряд впав. Масштабну пожежу ліквідують вогнеборці основних та резервних відділень оперативно-координаційного центру Державної служби з надзвичайних ситуацій. Приборкати полум'я допомагають аварійні бригади Миколаївгазу, Обленерго і водоканалу. Триває гасіння пожежі на приватному підприємстві, яка є трейдером з продажі олії. І зрозуміти логіку ми не можемо, тому що горить олія, горить продукція, яка постачається в Україну саме як продукти споживання. Яку собі мету ставлять окупанти, важко зрозуміти,
тим не менш маємо такий факт. Гасіння пожежі площею близько 300 квадратних метрів триває й досі. Як зазначив прес-офіцер військової комендатури Миколаєва Дмитро Плетенчук, складно сказати, скільки часу знадобиться, аби повністю ліквідувати займання. Також після влучання російських ракет у двох районах Миколаєва горіла суха трава загальною площею 260 квадратних метрів. ДСНСникам вдалося оперативно приборкати вогонь. А це вже спальний район міста. Тут окупанти поцілили у приватний сектор. Вибухова хвиля зачепила житлові будинки поблизу. Чимало осель залишилося без вікон, у деяких посипалася стеля. Перші взриви, це було так страшно, стало сипатися все зверху, якийсь шум такий непонятний, оказалося, це камні, ветки сипаться. Я поняла, що десь рядом тут упало. Ну, і вже вроді висунулась в окно, смотрю, що все, вроді, дом цілий, поэтому... а тут другий прильот. Ще хуже, ніж перший, ближче где-то. Ну, це було страшно, звісно. Ну, слава Богу, що дом вистояв, і всі люди у нас цілі, пострадавших нету. Тільки матеріальний, звісно, ущерб є в людей, що всі окна повилітали. Від потужного вибуху здригнулася і будівля місцевої школи. Як наслідок, пошкоджено понад 20 вікон. Де-не-де понівечило шкільний дах. Я так зрозуміла, що це все уламки від того, що попало там, до нас полетіло у вікна, на дах і на подвір'я. Тому у нас єдині ушкодження – це вікна побиті повністю, крило початкової школи на першому поверсі всі, на другому поверсі 5 вікон всього, одна сторона. І впала стеля в коридорі на другому поверсі. У нас зараз весь колектив у відпустці. На сьогоднішній день, якраз коли почалися вибухи, була в школі тільки я, завгосп і чергова, яка по школі. І тільки перший вибух стався, ми спустилися, в нас сховище в школі, спустилися в сховище. Наразі на місцях обстрілу ліквідовують наслідки. Люди оговтуються від ворожої атаки. Станом на 17:00 відомо про трьох постраждалих. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин. Росіяни продовжують обстрілювати Миколаївщину. Найбільше від систематичних обстрілів потерпають громади Баштанського та Миколаївського районів. Пошкоджено будинки, школи, соціальні та промислові об'єкти. На жаль, є загиблі. Загалом за минулу добу 18 людей отримали поранення. Дітей серед постраждалих немає. Нині в лікарнях міста реабілітацію проходять 274 жителі міста області, які стали жертвами кривавої збройної агресії Росії. Щодня піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють над розмінуванням Миколаївщини після ворожих обстрілів. Днями рятувальники збирали боєприпаси на пшеничних та ячмінних полях. Скільки вибухонебезпечних предметів знайшли, розкаже далі Наталя Засядько. Уламки ракет, касетні елементи від реактивних систем залпового вогню та нерозірвані боєприпаси. Такі знахідки нині вилучають піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. В Очаківському районі рятувальники опрацювали території пшеничних та ячмінних полів з гарним врожаєм, який зараз намагаються скосити наші хлібороби. Через постійні обстріли та багато снарядів, які не здетонували, робота в полі тепер нагадує лотерею. Кожен день агрономи працюють в небезпеці, бо не знають, чиста земля чи із сюрпризами від російських окупантів. Страждають від обстрілів і звичайні люди. Залетіло оце от зранку, утром рано, часов где-то в 6, наверное. Це 4 штуки, 6 упало. 4 у нас здесь, одна там і одна в сусіді прямо кришу проломила в коридорі. Остальные там, наверное, штук 6 в гараже упало. Когда нам все падает, дрожит. Хорошо. Всі в хаті були, він потрескався вся хата. Що, якщо б на вулиці були, то було б... У машині він там стояло, це саме пробило стекло бокове. Ворота побило, дирки в воротах такі, прямо вмятини такі, там метал на цьому. П'ятерка вмяла такі, прямо не дири, але вмяла хорошо осколками. Щоб аграрії могли працювати на комбайнах безпечно, піротехніки ретельно обстежують поля. А у разі виявлення вибухонебезпечного предмету спершу кваліфікують його і лише потім вирішують, як ліквідувати. Боєприпаси вивозять в спеціально відведене місце і знищують шляхом контрольованого підриву. Аграрій Микола Петрович згадує, о 7 ранку їхав на машині, побачив, як над полем здіймається дим. Як виявилося, загорівся посів. Поки пожежники їхали, чоловік взявся гасити пожежу власноруч. Тут у нас 106 гектар, но... Ну, 106 вже залишилося, мабуть, гектар 80, повигорало багато.
У багатьох населених пунктах та навіть на виноградниках піротехніки знаходять хвости від російських ураганів. Такі залишки доводиться витягувати трактором. Настільки сильно вони повстригали в українську землю. Більшість з них не несуть загрози людям. Однак ідентифікувати та встановити це можуть лише фахівці. За один день роботи в полях рятувальники відпрацювали 31 локацію і вилучили 18 боєприпасів. У ДСНС наголошують, якщо ви знайшли предмет, схожий на снаряд, одразу телефонуйте за номерами 101 або 102. І в жодному разі не чіпайте небезпечну знахідку. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин. Через атаки росіян за останню добу на Миколаївщині згоріло понад 80 гектарів пшениці. Завдяки роботі рятувальників не допустити перекидання вогню вдалося ще на 215 гектарів зернових культур. Загалом у вівторок, 21 червня, на території області зареєстрували 19 пожеж. З них 9 трапились внаслідок бойових дій. В Інгульському районі почали видавати продуктові пакунки від американських благодійників. Що у пайках та скільки людей їх отримують, розкажуть кореспонденти телеканалу «Ніс ТВ». Допомога нужденним у скрутні хвилини – це основна місія на тепер. На цьому наголошує депутат міської ради Максим Коваленко. Саме він з командою однодумців ось вже 4 місяці підтримує жителів свого округу з Інгульського району. Дуже молодий, хороший чоловік, безотказний, умничка. Він просто заботиться. Спасибо йому на сьогоднішній день, в нашу трудну минуту, коли в нашому державі, в нашому місті йде війна. Він не забуває нас. Відтак, в чергове розпочали нову видачу продовольчих наборів від американських партнерів. Це гуманітарний штаб при церкві Любов Христова, і ми отримали таку велику гуманітарну допомогу від американського фонду World Central Kitchen. І зараз представники ОСББ збирають списки, потім передають мені, і ми визиваємо будинки згідно графіку і щоденно роздаємо там 400-500 пакунків. Вага пакунку близько 12 кілограмів. Усередині найнеобхідніші продукти для родини – мука, олія, макарони, крупи, печиво, консерви тощо. Ні, на місяць – хорошо. Я взагалі довольна. Не знаю, хто там що говорить, але я не хожу там сильно по місту, тому що а так отримуємо завжди. Видають допомогу чітко за списками, які напередодні склали волонтери. На тепер в Інгульському районі 8,5 тисяч родин, які потребують підтримки. Це такі категорії, як пенсіонери, інваліди та багатодітні родини. Це перша наша допомога. Перша фура прийшла понад 1500 продуктових наборів. Зараз ми ще подали списки на наступну партію. І від цього фонду ми майже кожного дня роздаємо гарячі обіди, які саме вони і через наших партнерів і роблять. Дякую всім партнерам, дякую американській компанії, яка допомагає нашим миколаївцям. Аби розсередити натовп людей, виокремили у різні черги та запросили на конкретну годину. Завтра видачу продовольчих пакунків продовжать. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є новин. Дякую, що дивилися «Є новини». Єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Більше новин про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!